людина, вона молода тоді, доки вона вчиться чомусь новому. Всім привіт! Мене звати Олександр Семчук, і це моє перше сторіс для «Голосу України». Вітання з Івано-Франківська. Я лор і соліст філармонії. Зранку лікар, ввечері співак. Олександр – найвідоміший фоніатр в нашому місті, тому до нього звертаються артисти. Лікував королеву сучасної поп-сцени Тіну Кароль. В цих стінах познайомився із моїм одним із перших пацієнтів Юрієм Грубуновим. Ну, я вам скажу, що коли душа хоче співати, вона співає. Бути солістом філармонії – це покращує і ощасливлює моє життя. 10-й сезон «Голос України» – це справжня битва поколінь. Я хочу надихнути всіх своїм прикладом ніколи не пізно починати нове життя. Ні в 50, ні в 60, ні в 80. Belle, malgré ses grands yeux noirs qui vous ensorcellent, la demoiselle serait-elle encore plus celle? Qu'en ses mouvements, mais faut voir morts et merveilles, six ans jupons aux couleurs de l'arc-en-ciel. Ну, давайте, хто має повернутися? Хто? До Тіни. Тіна, повертайся. Тіно! Він весь тебе прекрасний. Браво! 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 Вся аудиторія плескає стоячи вам. Це все вам! Дякуємо, браво! Представтеся, звідки ви як вас. Дякую вам. Мене звати Олександр Семчук. Я з Івано-Франківська. Вітаю вас, мій земляче. Зранку лікар, увечері співак. А який лікар? Лікар, фоніатр і лор. Як це важливо. Ми до вас ходимо частенько. Я не натиснула кнопку, але я бачу, що ваша душа, вона багатогранна. Надзвичайно важливо, що ви виступили і як вас зустрічає наш зал. І ми всі хочемо сказати вам, що у вас дійсно є співочий талант. Ну, це просто доказ того, що може уранці лікар, а ввечері співак, бути добрим, я вважаю, і на роботі, і ввечері на сцені. Давайте поаплодуємо вам. Дякуємо вам. Дякуємо. Вітаю. Вітаю вас. Вітаю.
постійною знайомі. Ви колись її лікували зв'язки. Лікар, який рятує голоси на голосі, це дуже символічно. Дякую. Дякую. Дайте 5. Круто! Дякую. Такого кастингу я не бачив за всі роки. Це родинне, цікаве, інтернешнл, танцювально-феєричне сімейне свято. І також ви можете дивитись «Голос країни» онлайн на 1+1 відео. І не забувайте, 18 хвилин безкоштовно, а потім треба буде заплатити. Але не дуже дорого. Зате скільки емоцій.